В учасників 9-ї відкритого чемпіонату міста Хмельницького з хокею з шайбою серед аматорських команд розпочалися вирішальні зустрічі. Три команди – Хмельницький «Легіон» та «Прайд», а також тернопільські «Галицькі ведмеді» – уже забезпечили собі вихід у плей-офф. А за четверте місце борються Хмельницький «Атріум», «Авангард», «Ротор» і тернопільська команда «Подолянин». Остання зустрічалася з «Атріумом» та виграла. Тернопільські хокеїсти закинули хмельничанам 8 шайб. Гравці «Атріуму» не відповіли гостям жодним влучним кітком у ворота суперників. Чому ми запитали капітана Хмельницького «Атріуму» Андрія Камаргіна. Настраивались на победу, но не заладилось что-то. Это же спорт. Все было по-спортивному, по-честному. Натомість тренер та найстарший гравець тернопільського «Подолянина» Леонід Шило грою підопічних задоволений. Ми очікували весь час на перемогу, але так ставалося, що нас вратар підводив. Наш вратар попав в сильну аварію, травмований був. Він єлі його поставили на ноги, і ми трошки на старті трохи нас буксували трошки. Нічю зіграли дві зустрічі та все.